Яка зараз ситуація, пане Володимире, якщо коротко? Ну, я не хочу казати, що щось надзвичайне, ситуація стабільно напружена вже декілька місяців. Тобто для всіх бійців, які тут перебувають, в той чи інший спосіб, з тою чи іншою частотою, там прям напередку, в передніх окопах, то ситуація вже там, вони не розрізняють, коли там який день триває, коли день змінюється ночі, єдине, що тільки там чергування і все інше. Ситуація напружена через те, що тривають постійні обстріли, тривають постійні спроби штурмів, перед якими, власне, йдуть шалені обстріли з всього, що тільки можуть застосувати, всього, що може застосувати ворог. Наші війська тримаються, не відступають, лінія оборони стабільна, тобто навпаки, динамічна оборона, тобто війна все більше і більше стає війною технології, динаміки, і ніхто не хоче просто сидіти і чекати, поки по ньому пролетить снаряд. Тому придумують різні способи зміни ведення війни. Це що стосується, я знову ж таки кажу, української армії, і там, де буде, є можливість переходити в контрнаступ, це є ознакою динамічної війни, відразу ж переходити в контрнаступ, тобто знищувати максимально ворожої піхоти, ворожих сил для того, щоб полегшити своє життя. А скажіть, будь ласка, ще є місця, де українська армія, українські захисники, захисниці можуть якось заховатися від цих обстрілів? Чи росіяни просто, от власне, на Донецькому напрямку просто нищать все, що може служити укриттям? Дійсно, будь-що де, вони так само застосовують квадрокоптери, орлани, дрони, у них, на жаль, так само є супутники, у них теж є толкові, грамотні офіцери, які вчилися на офіцерів, там, на технології війни роками їх держава годувала, готуючися до цієї війни. Тобто цей величезний армійський бюрократичний апарат, корупційний їхній апарат, вирощувався. І взагалі культ імперії, культ Великої Росії, яку вони хочуть створити, яка у них розпадається на очах всього світу, вирощувався десятиліттями. Ще там, це взагалі там мета існування Росії, мені здається, вбити, зґвалтувати, знищити, захопити, підкорити, зробити з когось рабів – це національна ідея тих от тварей, які зараз топчуть нашу землю. І тому дуже складно ворога не треба, не можна недооцінювати. Вони теж знають, як знають і навчаються, і адаптуються, як воювати. Відповідаючи на ваше запитання, ми придумуємо безліч способів, яким чином максимально вберегти життя українських солдат. Я не хочу озвучувати, яким саме чином, тому що вони будуть протидіяти, але, повірте, знаходимо різні хитрощі, розуміючи їхню тактику. А їхня тактика дуже проста. Вони розуміють, що як військові, як піхота, як в прямому стрілковому бою їм точно не виграти. Не було ще жодної битви, де вони в прямому наступі виграли, прорвали нашу оборону, там, чи то бронетанкові кулак, чи то піхотна атака. Може, хтось уявляє фільми про Другу світову війну, як там батальйон в атаку, всі піднялися зі штиками і побігли. От в такий спосіб їм точно не прорвати жодну лінію нашої оборони, жоден окоп, жодну позицію вони так не штурмануть. Але вони вдаються до таких способів? В такі способи вони вдавалися на початках війни, коли цими колонами, маршами йшли, намагалися, вони заходили в села. І тому, в принципі, нам вдалося перемолотити основну кадрову частину російської армії в перші місяці війни, тому що вони робили все як по учебникам. Це зараз вони наткнулися раз 10 на, я маю на увазі, зрозуміло, що така тактика несе їм тільки величезні втрати, тому намагаються різними іншими способами просуватися. Закінчу, тому вони намагаються будь-де, де помітили рух, де помітили якесь скупчення, окопи, будівлі, розбомбити. А ми знаємо, що особливо з настанням холодів лісів
і Зеленки на Донбасі все менше і менше, тому стає все складніше і складніше в плані того, що вони намагаються бомбити всі місця, де теоретично може знаходитися солдат. Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський напрямки, там, я так розумію, основні зараз точаться бої. Чому ці всі от три позиції так важливі для росіян? Ну, тут багато можна казати від хворобливої уяви бункерного діда, який хоче просто якусь галочку поставити до якоїсь дати, що взяв якийсь населений пункт, що він пробує перехопити ініціативу до ворожої армії, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що по всім фронтам ініціатива за української армії, і ворог несе шалені втрати, просто шалені втрати. Дозакінчуючи тим, що це якась дискусія між родами військ, там вагнерівці, Пригожина, російська кадрова армія, Шойгу, там, чи Росгвардія, чи кадирівці, тобто вони конкурують, і от вагнерівці хочуть показати, що вони щось там можуть. Насправді вони можуть єдине, що більш пускати в атаку більш мотивовану піхоту на цих мобіків, які розуміють, що вони є пушечним м'ясом і не хочуть йти як пушечне м'ясо, а пускати в атаку так званих контрактників, які працювати за кошти. От єдина їхня мотивація, але це мотивація іти в атаку, а не помирати. Коли є дійсно небезпека, так само, що мобіки, що найманці тікають, кидають, здаються в полон, ховаються, панікують.